После первого раза, когда переболел человек, какая статистика, что они снова попадают в больницу? 2%. Понимаете? Есть огромное... А почему никто не говорит, что всего лишь 20% людей будут болеть коронавирусом? Понимаете? Неправда. Нам невідомі джерела такої статистики, що лише 2% людей, які вже перехворіли на COVID-19, потрапляють до лікарні при повторному зараженні. Природний імунітет дійсно надає захист. Однак медичні фахівці все одно радять щепитися. Вакцина у поєднанні з перенесеною хворобою формують найкращий захист. Фейк про лише 20%, які перехворіють на COVID-19, виник у наслідок хибного тлумачення даних ВООЗ на початку пандемії про те, що 80% населення перенесуть COVID-19 легко або безсимптомно. Насправді ніхто не має 100% гарантії від зараження. В нашій країні, ще там спочатку середини навіть 2000-х, коли, може, хтось згадає з політиків, які працюють довше за нас, пам'ятаєте, була така індійська вакцина від кору, від якої один хлопчик помер і більше 100 дітей потрапили до лікарні, десь приблизно 2008 рік. Саме в той час було відмічено дуже серйозне зниження до вакцинації взагалі бажання батьків. Маніпуляція. Депутатка має рацію, що довіра до щеплень впала після 2008 року. Однак вона неправильно переказала новину про смерть після вакцинації. І Всесвітня організація охорони здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я України заявляли, що не знайшли зв'язку між вакцинацією від кору, краснухи та паротиту та смертю підлітка з Краматорська у 2008 році. Смерть або ускладнення після щеплення не обов'язково означає, що є причинно-наслідковий зв'язок між медичним препаратом та негативною подією. Загалом вакцинація від кору є безпечною та дозволила суттєво знизити показники дитячої смертності у всьому світі. Офіційне заявлення про те, що Росія не збирається нападати, прозвучало від спікера президента Російської Федерації. Це офіційна позиція. Він озвучує те, що йому говорить. От Пескова маєте на увазі? Да, от Пескова. Угу. І таке заверення прозвучало, тому я думаю, що це офіційна позиція, її достатньо для того, щоб зрозуміти офіційну позицію Російської Федерації. Ніхто не збирається нападати, і весь цей воєнний психоз, він розкручувався з однією мислю, з однією цілею – це відвлечь увагу від тих економічних проблем, які є в країні. Маніпуляція. Росія справді забезпечує підготовку до нападу на Україну цієї зими. Проте, якщо довіряти усім заявам Москви, то виявиться, що вона ні до чого не причетна. Ні до агресії проти України, ні до підтримки режиму Лукашенка, ні до енергетичної кризи в Європі. Припущення про можливий напад Росії ґрунтується на даних української та американської розвідки про концентрацію російських військ біля наших кордонів. Також Росія нарощує сили на окупованих територіях Криму та Донбасу. У 2014 році представники Російської Федерації теж спочатку заперечували наявність російських військових у Криму. Тому твердження, що самої лише офіційної заяви достатньо, є сумнівним. Не стіну треба будувати, а міняти зовнішньоекономічний курс, відновлювати дружні стосунки з Російською Федерацією і Республікою Білорусь, які є головними нашими європейськими економічними партнерами. Маніпуляція. Росія та Білорусь є головними європейськими економічними партнерами лише після ЄС, який в останні роки займає провідне місце у зовнішній торгівлі України. Повне відновлення економічних відносин із Росією та Білоруссю неможливе без врегулювання політичних проблем. Росія продовжує окупувати Крим та Донбас, а Білорусь є союзником Росії. Нещодавно Лукашенко прямо заявив, що Білорусь стане на бік Росії в разі повномасштабного конфлікту. Іти на односторонні поступки цим країнам означає здачу національних інтересів України.